уваги. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Слава, вітаю вас! Пане Олександре, давайте спробуємо розібратися, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку, тому що за повідомленнями нашого генштабу, там наші війська перейшли з оборони у наступ. Яку ви про це маєте на тепер інформацію? Дійсно, наші війська проводять контратакувальні дії в районі Бахмуту на флангах північному і південному. Мета – відсунути сили ворога. І дві цілі цьому ставляться. Перша ціль, яка стоїть, це з панівних висот, як наслідок, взяти під вогневий контроль Бахмут, встановивши вогневий контроль артилерії, мінометним вогнем. І друге – перерізати шляхи забезпечення закупованих територій для угруповання російських військ в Бахмуті. Ось такі дії, є просування з боями непросто, але наші сили просуваються і дійсно є рух вперед. І тому ця тема настільки зникла з інформаційних просторів Росії, вона ніде не виникає взагалі, вони про неї не говорять і не згадують. Тому що вони не можуть зараз вийти з Бахмуту на часі в'яри, розвинути далі наступальні дії. І все більше зараз намагаються протидіяти нашим силам на флангах, навіть не в самому Бахмуті. Ну, але разом з тим, от ця робота по встановленню контролю на флангах, вона триває. А на вашу думку, чи достатньо взагалі у ворога було часу, щоб обладнати захисні споруди? І наскільки взагалі нам тепер буде складно вибити їх з міста? З міста буде нескладно. За умови, якщо буде встановлений повний вогневий контроль на флангах, то ви розумієте, що просто вони будуть фактично там під прицілом. І говорити про те, що зараз вони зможуть вибудувати якісь оборонні рубежі, які їх врятують, я думаю, що ні. Тут ключове зараз навіть не обстановка в самому Бахмуті, а ключове, хто буде контролювати фланги. Тому що я скажу дуже просто і зрозуміло. Контроль за флангами, як наслідок вихід для взяття кільце Бахмуту, це, в принципі, запорука перемоги. Тому що за таких умов угруповання ворога, воно просто впаде. Це буде питання часу. Скільки вони там протримаються? Тиждень, два, місяць? Але це питання часу, вони не зможуть там триматися довго. Ну, до речі, Пригожин прогнозує, що росіяни більше місяця не протримаються в Бахмуті. Як ви вважаєте? Можливо, і так. Можливо, і так. Тобто тут важко сказати по часовим рамкам, насправді. А можливо, і менше. Тобто, а можливо, дещо більше. Але для нас ключова історія, що це встановлення вогневого контролю і контроль флангів, він в будь-якому випадку до цього призведе. От і все. І нам, розумієте, тобто ми маємо діяти розумніше, ніж ворог. Ми не маємо вдаватися до тих практик, яких вдавався ворог. Ворог хотів так само спробувати оточити українське угруповання і блокувати нам логістику. Ми це кільце розтиснули, відкинули позиції противника. Але особливості ворога була в тому, що він здійснював штурмові дії в Бахмуті і клав величезні сили людей, і поніс величезні колосальні втрати. Ми ж діємо розумніше, ми не йдемо в сам Бахмут, а обходимо з флангів. І це дуже важливо. Я думаю, що ми зробимо те, що хотів зробити для нас ворог, тільки зробимо це вдаліше і більш, мабуть, краще, і, звичайно, що з набагато меншими втратами, ніж це робила Росія. А чи буде тепер ворог міняти свою тактику? Ну, бачите, вони спробували міняти, тому що спочатку вони все ж таки намагалися закріпитися у Бахмуті, і зараз вони це роблять частково. Але зараз вони намагаються протидіяти на флангах. На флангах, щоб було зрозуміло, там вони набудували цілу серію ось таких, як щурячих, кротячих ходів, розумієте, між собою зв'язаних. І їх звідти фактично треба викурювати, дійсно, як з лисячих нір. І ця робота триває, тому вона дещо, ну, скажімо так, ускладнена тим, що це потрібно дуже зважено, ретельно, обережно проходити. Ворог позалишав багато пасток, засідок і підступно діє. Тому вони зараз намагаються ось це використовувати. І більше звертають уваги на те, щоб зупиняти нас на флангах, ніж безпосередньо там в Бахмуті вести якісь дії. Ну, тут ще дуже важливе питання. Чи є у ворога надійне постачання і боєприпасів, і живої сили? Чи підтягують вони резерви? Підтягують, частково так. Вони частково підтягнули раніше. Зараз десь, можливо, в меншій мірі. Але дійсно намагаються
підтягувати. Ну і більше того, ви бачите, що вони, якщо ми говоримо про тактику Мар'їнка і спроба поновити атаки російськими військовими під Мар'їнкою, це ж якраз теж про зміну тактики. Тобто вони хотіли відтягнути наші сили, зокрема з напрямку Бахмуту, туди нав'язати нам там бойові дії. Тобто вони намагаються вишукувати якісь, скажімо, такі інструменти, яким чином завадити, яким чином нас відтягнути. Але зрештою, попри всі там уловки чи хитрощі, які вони намагаються застосувати, цього не вдається. І те, що підтягували підкріплення, і те, що застосовували артилерію і так далі, так і авіацію іноді. Але я скажу, що зараз це в менших обсягах, ніж було раніше безпосередньо у Бахмуті. Проте вони намагаються протидіяти українським атакам, але все одно наші сили брухаються, мають просування вперед. Давайте поговоримо з вами ще і про ситуацію в Херсонській області, тому що окупанти підірвали ГЕС. От з військової точки зору, як ви можете пояснити от власне дії окупантів? Дуже просто. Вони підірвали ГЕС зумисне для того і хотіли розлити якомога більше русло річки Дніпро, тому що їм потрібно було перекидати резерви. Вони перекидають резерви в інші напрямки, де вони вважають, проти них можуть бути якісь наступальні дії українських військ, запорізький напрямок, там інші. І це ще прояв, до речі, такої невпевненості дещо. Тому що вони виглядають дещо невпевненими, що тими силами, які є, вони можуть боронитися. Тому застосували, пішли на ось цей воєнний злочин жахливий для того, щоб мати можливість виграти певний час і перекинути ці свої резерви далі. Ось таку ціль вони переслідували. Але ж тим самим вони затопили частину своїх оборонних споруд. От як вони тепер далі будуть діяти? Це не має значення насправді, розумієте? Тобто, слухайте, витягнути з посадок ось цих праздно шатаючихся мобілізованих, які можуть там випивати, і дати їм лопати і сказати, копайте нові траншеї і обладнуйте нові пропозиції, це ж не проблема. Тобто я би навіть не сказав те, що вони змили самих себе. Ну так, вони принесли в жертву якісь свої позиції, міни і так далі. Але вони можуть обладнати ці точки далі. Тобто вони пішли навіть на такий крок, тому що як картвічі, розумієте, ну вже потрібно було просто діяти, і часу на те, щоб думати про збереження своїх позицій, їм не було, і вони таку ціль не переслідували. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.